театром футболу. Від імені міського голови Романа Заставного, від виконавчого комітету міської ради. Необхідно сказати, що це дійсно для нас свято, тому що наша команда сьогодні в новому амплуа фактично підвищення класу в першій лізі. Ми, безперечно, зичимо нашій команді зберігати той переможний темп, який вона взяла в попередньому сезоні. Бажаємо всім спортсменам вдалого сезону, бажаємо нових перемог, хорошого настрою і щоб ті завдання, які вони перед собою ставлять, вони їх досягли. Марусяку, бейте Марусяка. Він України зараз все стане такі. Буде це стояти. Все впаде. Тепер встане, цей стадіон стане. Все спаримо.